Я не я і хата не моя. Чи був насправді гучний пост Гринкевича молодшого в інстаграм просто димовою завісою? Минуло лише 2 тижні, і биття себе в груди про чесність виявилося нічим іншим, як звичайною брехнею. Пам'ятаєте, тоді Роман наполягав у підступній змові проти його родини та божився ані ногою за кордон. Нам є що відповісти, але робитимемо це виключно законним способом, аргументовано та чітко. Правдива та об'єктивна оцінка нашої роботи – це те, чого ми добиваємося. І ще, виїжджати за кордон ми не збираємося. Схоже, що під законним способом та аргументом Гринкевич-молодший мав на увазі саме сплановану втечу за кордон. Щойно слідчі оголосили Роману та 4 поплічникам його батька підозру, як поборник чесного слова накивав п'ятами. Учаснику злочинної схеми Роману Гринкевичу було повідомлено про підозру. Однак кілька днів йому вдавалося переховуватись від слідства. І от сьогодні о 7 ранку блудного сина Гринкевичів таки затримали під білі рученьки. І не будь-де, а в самісінькій Одесі. Фамілія, ім'я, отець. Гринкевич Роман Ігорович. Дата рождення. 23.06.95. Слідчі переконані, що до Одеси Роман подався не просто так, адже сподівався, що просочитися звідси до Європи для нього буде справою на раз-два. Він намагався вирішити питання про незаконний перетин державного кордону України, щоб у подальшому сховатися в однієї з європейських країн. Сьогодні Роман Гринкевич буде доставлений до суду з метою обрання запобіжного заходу. А що ж говорить про оборудку століття саме Міністерство оборони і чи були його посадовці спільниками махінаторів? Наразі в ДБР не мають відповідей на усі ці питання. Міністерство оборони вже визнало себе потерпілою стороною у цьому провадженні. Тому щодо притягнення конкретних чиновників, це питання вже ще в роботі у слідства і у прокурорів. І ми, як тільки буде в нас певний результат, одразу будемо виходити з комунікацією до суспільства, до вас. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів. 25 героїв, 25 почесних знаків. У День Соборності рідні загиблих воїнів отримали святих Юрів від мерії. Відзнака у вигляді Христа з покровителем Львова існує з 2011 року. Її дають кращим з кращих, хто віддав своє життя за Україну, або ж тим, хто має видатні заслуги перед містом. З 2014 року посмертно цей знак отримали вже 145 бійців, які боронили незалежність та соборність нашої держави. Шкода, але всі ці останні нагороди, вони були посмертними. І важливо пам'ятати кожного нашого героя, і ми це робимо на дуже високому рівні, тому що ця мить, вона закарбовується в житті кожної родини. Жінки, батьків, дітей – це важливо, тому що пам'ять – це той фундамент, на якому ми з вами стоїмо. На 10-ту річницю з подій Революції Гідності у Львові вшанували першу жертву Майдану Юрія Вербицького, якого разом з Ігорем Луценко викрали та катували. Потім тіло чоловіка бандити виконали у лісі, де його знайшли місцеві. Дуже трагічна історія. Фактично його били і катували тільки через те, що він зі Львова. І вона тоді, я дуже добре пам'ятаю, 10 років тому, наскільки воно мене особисто вразила ця історія, наскільки я нею перейнялася. І це одна з ключових, напевно, за останні місяці роботи була ця виставка про Юрія Вербицького, про його життя, про роботу над його книгою, яка, я надіюся, в майбутньому вийде і в друкованому форматі, і ми зможемо її поширювати. Книгу, що описує життя Юрія, писали 3 роки. Для цього авторка спілкувалася з родичами загиблого, колегами та друзями. В роботі розкривається життя героя, його любов до родини, альпінізму, роботи та країни. А також і чимало фактів, про які знали далеко не всі. Юрій, виявляється, був одним з перших професійних програмістів у Львові. Власне, він почав займатися програмуванням ще у 80-ті роки, навчаючись в політехніці, коли взагалі цим одиниці займалися. І, наприклад, як мені його однокурсник і друг розповідав, на парах з наукового комунізму він сидів і читав книжки по програмуванню. Він був самоуком і він освоїв всі програми. Так, він його інститут, в якому він працював тут у Львові, інститут геодезії, він весь працює на програмному забезпеченні, які написав Юрій. Організували цю виставку у центрі Довженка до кінця січня.
З сім'єю ми товаришуємо, звісно, що щирі співчуття з приводу смерті пана Сергія, але тим не менше, що ми знайомі і раді, що дана сім'я є такою хорошою, патріотичною і активною в суспільстві. На майбутнє працівники Музею гідності планують зробити подібні виставки і про інших героїв Небесної сотні. Давид Берішвілі, Семен Пулик, «Правда тут», Львів. 105 років соборності, 105 років самоідентичності та 105 років усвідомлення, що єдність дорівнює волі і розвитку. Саме в цей день, 22 січня, кожен українець, де б він не перебував, бажає один одному перемогти Орду, яка так прагне нас роз'єднати. І саме у ювілейну річницю з'явилися два важливих документи, які ще більше об'єднують та відстоюють історичну справедливість. Сьогодні президент подав до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, США, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні і тисячі кілометрів від рідної землі. Окрім цього, Володимир Зеленський підписав указ про території Росії, які були історично населені українцями. Йдеться про Слобожанщину, Білгородську область, а також Брянськ, Воронеж, Курськ, Ростов та Кубань. Сусід стогне, а його брат в лікарні. Мешканці будинку забили на сполох, коли не змогли потрапити в квартиру до чоловіка, який благав про допомогу. Аби врятувати бідолашного, люди викликали патрульних. І не марно, адже час дійсно йшов вже на хвилини. Тільки послухайте, служивим довелося влізти на балкон по драбині, аби дістатися кімнати, де лежав безпорадний чоловік. Коли медикам відчинили двері, вони одразу зрозуміли, що у мешканця, скоріш за все, інсульт. Та чимдуж відвезли його до лікарні. Це витримай. Тільки що примикнути. Соня. Прошу пана вам пану. Може, то давайте. Давайте, прошу пана, я вам поможу, на ліжку ляжете. Помаліше, помаліше. Помало. Цими вихідними на кордоні з Польщею викрили 11 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж. Усі вони – чоловіки призовного віку. Відомо, що під час проходження контролю порушники надали на перевірку тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та довідки військово-лікарської комісії. Але всі вони мали ряд ознак, що свідчили про їх підробку. Про ці випадки повідомили правоохоронців. У Львові затримали братів, що розповсюджували по місту широкий асортимент наркотиків. Зловмисники отримували замовлення через соцмережі. Під час обшуків в них виявили та вилучили близько кілограма різних психотропів – амфетамін, канабіс, нарковмісні таблетки та MDMA. Все це доставляли своїм клієнтам ділки через закладки. Всі знахідки скерували на експертизу, а чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі. Серйозна ДТП трапилася у Львові. На вулиці Стрийськін розминулися два легковика, внаслідок чого постраждали п'ятеро людей. Серед них є також неповнолітня дівчина. Усіх травмованих доставили до лікарні. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події. Відкрите кримінальне провадження.